Вони були мужні та хоробрі, вірні військовій присязі до останнього подиху та віддали у боротьбі за Україну найдорожче – власне життя. Сьогодні за дорученням президента Володимира Зеленського голова Мукачівської РВА вручив державні нагороди, якими посмертно відзначено закарпатських воїнів, котрі загинули, виконуючи службовий обов'язок у боротьбі з окупантом. Це боляче кожного разу. Але це війна. Цю війну не ми розпочали. 9 полеглих захисників та один боєць, що зник безвісті, були удостоєні нагородою. Ордени за мужність передали рідним захисників. Знаєте, що зараз особисто, як працювала. Пан Віктор, колишній військовий, втратив на фронті батька. Зараз тримає нагороду та розповідає, що надзвичайно пишається татом. Він був прикладом героїзму та справжнього чоловіка. Мій батько в місті зі мною проводив свій час на війні, який би мав проводити своїми внуками з жінкою. Так, орден. Це все приємно. То війна назбирає кращих. Когось втратив, як мій командир ротний Сова Бабіч. А його батько втратив сина, а я втратив батька. А яким він був? Якою був людиною? Чому вас в основному навчав як тато? Мужності, доброті, довірі і любові. Родина Бабичів втратила сина та брата. Василь був життєрадісним, сміливим та стійким у власних переконаннях. Батько каже, що його дитина була достойна найвищих нагород. Сьогодні Василь Бабич посмертно був відзначений орденом Богдана Хмельницького. Таких людей мало, а на війну він попав так, як він кадровий військовий, закінчив військову академію, факультет військова розвідка і був не просто як зобов'язаний був, йшов командир взвода, потім командир роти. Саме коли був напад, не напад, а наступ на Херсон, контрнаступ на Херсон, то тоді вже в перший же день. Фактично він загинув. Згадка про Василя на кожному кроці. Для нас це дуже важливо, що його відзначили. Ми вважаємо, що, звичайно, це не те, чого він достойний, але це хоч якась для нас втіха. А пані Вероніка втратила на полі бою чоловіка. Він загинув у бою за Херсонщину, підірвався на міні. Несподівано, але він хотів іти захищати нашу родину за сина. Хороший, люб'язний, любив допомагати. Саме хороший, що й можу сказати. Пам'ять про кожного захисника, що загинув смертю хоробрих, житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.